25 березня у Львові проводився відкритий турнір з кікбоксингу «Кубок Олімпа» за версією «Вакуум». Бродівську команду у вказаному турнірі представляв спортивний клуб «Гетьман» з 7 спортсменів на чолі з тренером Богданом Кішиком. Наші спортсмени виступили гідно. У ваговій категорії 22 кілограми у розділі «Point Fighting» друге місце посів Олександр Чупель. У розділі «Light Contact» друге місце очолив Вадим Окуліта у ваговій категорії 25 кілограм. А от перше місце у цьому розділі здобула Лілія Книж. Олег Ргоцький посів третє місце в розділі «Point Fighting» у ваговій категорії 28 кілограм. У розділі «Point Fighting» у вагових категоріях 42 і 57 кілограми перші місця здобули Антон Бедь і Віталій Лозовий відповідно. Команда спортивного клубу «Гетьман» завершує підготовку до чемпіонату України з кікбоксингу серед школярів, який відбудеться з 27 по 30 квітня у місті Рівне.